Жінки наступають чоловікам на п'яти, прагнучи довести, що вони не такі вже і беззахисні. Вони вдосталь набавилися на кухні і готові проміняти домашні капці на купи інструментів, приладдя електромонтери чи на бійцівське татамі. Нежіночість професії цілком компенсують чоловічі заробітки. Тож сильна стать, стережися, наступають ніжні й тендітні. Електросвіті, диспетчер Кремінь. В этом районе у нас сейчас аварийная ситуация, так что, пожалуйста, подождите, мы направляем к вам аварийную бригаду. Що робити, якщо з вишиванням не склалося? Пані Наталю надихає ревіння електростанції. Вона ховає манікюр під грубими великими гумовими рукавичками. Виробникам спецодягу для електромонтерів не втямки. Як у тендітної жінки може з'явитися бажання підкорювати опору під напругою. Просто цікаво мені було піднятися на ковтях. І як враження таке в мене, ну, страшно не особо, щоб і висоти я не боюся. Проміняти кімоно на сніжно-білу пачку балерини ні за що в світі не погодилася б одна з найсильніших жінок України Наталя Смаль. Вона щойно привезла бронзу з Кубку світу з дзюдо. А заразом у десяток синців і подряпин, та сильні жінки на це не зважають. У мене є рекорди, я там вижила 105 кілограм штангу. Для мене це, якби, для дівчинки, яка вісить 70 кілограм, це все, ну, достатньо великий вес. Таких дівчат бояться хулігани, адже провчити розбишаку, хай він навіть буде здоруваним, для професійної дзюдоїстки – розминка перед боєм. Мужчина, который не относится там к спорту, я думаю, любая из нас уложит в течение 10-20 секунд, если он будет себя плохо вести. І коня на скаку, і в гарячу ізбу. Професія не жіноча, та куди подітися. У транспортному цеху Наталії Маркушової 700 одиниць техніки. Кожну машину вона відрізняє за звуком і перед кожною поїздкою перевіряє особисто. Каже, подобається. Це у мене від папи. Папа всю життя мечтав, щоб у нього був син. Но когда родилась третья дочь, он понял, что из старшей надо делать сына. Чоловіча професія на привід забувати про свою жіночність, упевнена пані Наталя. Свіжий макіяж та манікюр – це безумовний аргумент на користь жінки під час зустрічі з інспектором ДАІ. Каже, сила наша у нашій слабкості. Алла Скорик, Василь Кобет, Чернігів, ТСН 1+1.